Триває 118-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. На Волинському та Поліському напрямках суттєвих змін в діяльності підрозділів Збройних сил Республіки Білорусь не зафіксовано. Зберігається загроза ракетних ударів з території цієї країни. На Сіверському напрямку противник продовжує інженерне обладнання прикордонних районів та мінування місцевості. Обстріляв з мінометів та артилерії райони населених пунктів Середина Буда, Миропілля, Юнаківка Сумської області та Грем'яч на Чернігівщині. На Харківському напрямку противник вів повітряну розвідку в районах населених пунктів Руська Лозова, Черкаська Лозова та Питомник. Артилерійські обстріли фіксувалися поблизу Харкова, Перемоги, Верхнього Салтова, Старого Салтова, Чепіля, Рубіжного та Старої Гнилиці. Окрім того, РСЗВ застосовано по районах населених пунктів Коробочкине, Моськпанове та Кутузівка. На Слов'янському напрямку ворог основні зусилля зосереджує на утриманні раніше зайнятих позицій. Веде оборону. Артилерійські обстріли фіксувалися в районах населених пунктів Богородичне, Велика Комишуваха, Грушуваха, Долина, Петрівське, Завгороднє, Протопопівка, Пришиб, Карнаухівка, Вірнопілля, Червоне, Довгеньке та Краснопілля. Окупанти завдали авіаційного удару поблизу Дібрівного. На Донецькому напрямку противник перегрупувався з метою посилення для подальших дій на Бахмутському напрямку. Крім того, виявлено формування зведених підрозділів. Так, у зв'язку з суттєвими втратами відзначено переформування двох батальйонних тактичних груп зі складу підрозділів 5-ї загальновійськової армії, що втратили боєздатність, в одну зведену БТГР. Також, за наявною інформацією, противник вивів на відновлення боєздатності підрозділи 1-ї окремої мотострілецької бригади 1-го армійського корпусу. На Краматорському напрямку ворог активних дій не вів, обстрілював позиції наших військ із мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Донецьке, Стародубівка, Миколаївка та Пришиб. На Сєвєродонецькому напрямку тривають бойові дії у місті Сєвєродонецьк. Ворог здійснював вогневий вплив із танків та артилерії неподалік Сєвєродонецька, Лисичанська, Воронового, Мирної Долини та Гірського. Ворожу спробу розвідки боєм у напрямках Метьолкине-Воронове та Метьолкине-Сиротине українські воїни грамотно відбили. Противник відійшов. Окупанти закріплюються в населеному пункті Устинівка. Ведуть наступ у напрямку Білої Гори. Мають частковий успіх. Бойові дії тривають. На напрямку Тошківка-Підлісне ворог оволодів населеними пунктами Підлісне та Мирна Долина. Закріплюється на зайнятих рубежах. Також має частковий успіх в районі населеного пункту Гірське. Штурм у напрямку Високого українські воїни успішно відбили. На Бахмутському напрямку ворог обстріляв райони Берестового та Комишувахи. Вів наступ у напрямку Олександропілля-Комишуваха. Успіху не мав. Відійшов. На Авдіївському, Новопавлівському та Запорізькому напрямках активних дій противник не вів. Обстріляв території поблизу Красногорівки, Гострого, Новоандріївки, Гуляйпільського та Новосілки. На Південно-Бузькому напрямку ворог з метою виснаження особового складу та руйнування фортифікаційних споруд здійснював вогневий вплив по позиціях наших військ та вів повітряну розвідку БПЛА. Віримо у Збройні сили України, довіряємо тільки офіційним джерелам та продовжуємо тотальний спротив. Разом переможемо! Слава Україні!